На часі спортивні новини в ефірі обласного телеканалу. Про них вам розкажу я, Дмитро Шпірко. Мої вітання. Сумчани їдуть до Фінляндії. Федерація біатлону України оголосила склад збірної для участі у чемпіонаті світу в Контіолахті. Семеро з 13 спортсменів народилися на Сумщині або навчаються у місцевих вишах. Зокрема, на фінській трасі ми побачимо Валентину Семеренко, Анастасію Меркушину, Юлію Журавок і Артема Тищенка. Також запрошення до збірної на прийдешній престижний старт отримали Дмитро Русинов, Ольга Абрамова та Юлія Джима. Вони – магістранти Сумського державного університету. Чемпіонат світу з біатлону, нагадаємо, розпочнеться 5 березня змішаною естафетною гонкою.